Береги річок мають бути чистими. Саме тому прибрати від сміття береги буковинських річок та приток взялись працівники Чернівецького рибоохоронного патруля та представники місцевої влади. Колись говорили, річка забере, річка нікуди не забере, річка піднімається, все сміття, яке лишають рибаки і відпочивальники, все йде у воду. Сьогодні ми знаходимося на одному з найбільших нерестовищ Чернівецької області, і ми бачимо, як засмічена саме на нерестовищі вода і прибережна смуга. Ми закликаємо рибалок не залишати сміття в прибережній смузі і в воді. Це бутилок багато, тому що це кладуть поплок, є браконьєри. Як зазначають у рибоохоронному патрулі, минулими роками та протягом 2020 року неодноразово складали адміністративні протоколи на порушників, які смітили біля річок. Проводимо викриття порушень з санітарного стану водойм і притягаємо до адміністративної відповідальності рибаків, які смітять, лишають сміття. І штраф, який передбачений законодавством, до 170 гривень. В зв'язку з проведенням даних актів ми вже бачимо, що деякі рибалки приїжджають, забирають не тільки своє сміття, а ще і залишене іншими відпочиваючими. Суспільство вже потрошку прислухається до наших прохань, і берега в деяких частинах чистіші, але все-таки такі локації, які ми вибрали для цієї акції «Чистий берег», все-таки є. Протягом декількох днів акції вдалося прибрати береги водойм в 4 населених пунктах області та зібрати близько 100 мішків зі сміттям. Такі прибирання, за словами представників рибоохоронного патруля, допоможуть уникнути потраплянню шкідливого сміття у воду та в подальшому не нашкодять нересту риби. До акції з прибирання в селі Вороновиця долучився і голова Дністровської райдержадміністрації Олег Мельничук. Як зазначає сам, хоче подати приклад іншим представникам місцевої влади. Сприяти прибиранню, звичайно, має місцева громада. Вона має слідкувати. Раз очільники громад мають мати локації і думати про те, де мають викидати сміття, навіть ті свідомі, які прибирають за собою сміття, щоб воно не виникало десь по дорозі, що його викидають в лісосмугу або просто залишають на окраїні села. Я впевнений, що є багато свідомих відпочиваючих і рибалок, і від себе закликаю просто, коли вони приїжджають на відпочинок, за собою вести і сміттєві мішечки там, або якісь інші посуди, і за собою забирати сміття, щоб не засмічувати ці береги і таку гарну природу. Паралельно з прибиранням берегів представники рибоохоронного патруля продовжують контролювати на території Буковини дотримання нерестового періоду, який розпочався з 1 квітня та триватиме до 9 червня. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».